Набув чинності новий порядок стягнення аліментів. Позовне провадження про стягнення рішення, по якому можна було чекати до півроку, замінили наказним. Суд видає наказ в триденний термін з моменту прийняття. Відбувається це без судового засідання і виклику стягувача та боржника. Мінімальний розмір аліментів на одну дитину збільшили з 30 до 50% прожиткового мінімуму. Для розрахунку розміру аліментів враховується тепер не тільки офіційна зарплата одного з батьків, з кого стягуються аліменти, а й наявність рухомого і нерухомого майна, коштів, витрати платника аліментів. Аліменти є власністю дитини, а не одного із батьків, як було раніше. Друге, це те, що визначається мінімальний розмір аліментів, який значно вищий того, який був раніше. Мінімальний розмір аліментів, що визначається у частці від доходу боржника, становить на одну дитину 1/4 доходу, на дві дитини 1/3 доходу і на три і більше дітей половина доходу платника аліментів. Із заробітної плати чи інших доходів боржника аліментів може бути стягнуто не більше, ніж 70%. Ті, хто понад півроку не платив аліменти, не зможуть кермувати автівкою, користуватись мисливською зброєю та виїжджати за кордон. Тернополяни уже чули про ухвалу. Переконані, це спонукатиме хоча б частину злісних неплатників аліментів, які живуть не бідуючи, підтримувати своїх дітей. Позитивно щодо даного закону, тому що ті люди, які ухиляються, повинні відповідати перед мати свої обов'язки, які вони зробили, і повинні дотримуватися цього. Що будуть заставляти батьків аліменти сплачувати. Ну, я підтримую такий закон. Хай сплачують, хай відповідають за своїх дітей. Я би ще жорсткіше їх прижимала, нехай платять. Це не на одну хвилинку задоволення, це на все життя, то нехай платять і пам'ятають. Тим, хто не працює і, відповідно, не володіє майном, а отже не платить аліменти, закон передбачає соціальні роботи. За рішенням суду вони можуть тривати 120 або 240 годин. А от тим, хто бере активну участь у житті своєї дитини і сплачує аліменти, спеціалісти радять регулярно звітувати у виконавчу службу, аби інша сторона не замовчувала виплати. Адже сенс аліментів – забезпечити дитину, а не покарати за розлучення.